Вітаю вас, друзі! Час хвилюватись. І сьогодні в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» ми з вами дізнаємось, що на нас чекає – пенсійне забезпечення чи пенсійне страхування. А дізнаємось ми з вами у начальника Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталії Єфремової. Наталія Васильівна, доброго дня! Доброго дня! Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. І зараз ми з вами хвилюємось – і будемо дізнаватись, що на нас чекає – пенсійне забезпечення чи пенсійне страхування, так? Друзі, наш контактний телефон 476337, якщо ви хвилюєтесь разом з нами, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки і запитання. Наталія Васильівна, будь ласка, так, що ж на нас чекає? Так, але я повернусь ще до 91-го року, коли Україна ще жила по законам Радянського Союзу. І в Радянському Союзі було пенсійне забезпечення. Тобто, це трудова книжка, яка давала право людині прийти і по трудовій книжці нарахувати стаж і нарахувати пенсію. Справа в тому, що багато сьогоднішніх людей ображаються, що я працювала, а ось сусідка сиділа на лавочці, свою трудову книжку комусь віддала, там по ній працювали, і вона вийшла і отримує більше пенсію, ніж я. Ото було пенсійне забезпечення. Так. З 92-го року прийнято закон, і в якому вже написано, що до пенсії враховується заробітна плата, на які нараховуються страхові внески. Це з 92-го року, це так? Це з 92-го року. В 2004 році поновився закон, пішли добавки, і добавки пішли з жовтня 2011 року, де тільки страхування, тобто якщо з заробітної плати, нарахованої і виплаченої, перераховані гроші в пенсійний фонд, то були страховими внесками, сьогодні єдиним внеском через фіскальну службу, які здані звіти в персоніфікацію, то лише ці суми і цей стаж, якщо за місяць сплачено не менше, ніж з мінімальної заробітної плати, рахується місяць стажу, і це йде вже пенсійне страхування. Чому так задали сьогодні питання? Бо дуже багато розмов на сьогодні ведеться по пенсійній реформі, яка нібито ось-ось вже буде розглянута. І на сьогодні до нас приходять багато звернень, як на телефони гарячої лінії, так і в письмовому виді. Пенсіонери просять, порахуйте мені пенсію, яка буде з 1 жовтня 2017 року. То, звертаючись до всіх глядачів, я хочу вас запросити сьогодні. Будь ласка, не пишіть, не звертайтесь. Ви відволікаєте нас від основної роботи тим, що на сьогодні ніхто не може порахувати. Бо навіть проєкту закону нема опублікованого. Лише вчора на Кабінеті міністрів уряд якби схвалив цей законопроект про реформу пенсійної системи. Але після схвалення, як наголосив прем'єр-міністр, цей законопроект буде подано в Раду по реформам. Вони повинні його обговорити і або схвалити, і надати далі на затвердження в Верховну Раду, або віддати ще Кабінету міністрів на доопрацювання. Так. Тобто на сьогодні є лише те, що ми з вами чуємо по телебаченню, що ми чуємо або читаємо в засобах масової інформації. Якісь моменти ми сьогодні обговоримо з вами, щоб люди розуміли, що пенсійного забезпечення, тобто то, що написано в трудовій книжці, без сплати єдиного внеску, враховано в стаж не буде. А що ж буде? Ви чули, мабуть, що
З 1 жовтня у нас по закону 91-го року для того, щоб нарахувати дольову якби мінімальну, а сьогодні менше мінімальної пенсії, було 5 років стажу. З 11-го року для того, щоб нарахувати цю дольову пенсію при возрасті вже пенсійному, треба 15 років стажу, і тоді вже нараховується пенсія. Але вона нараховується менше, ніж мінімальна пенсія або мінімальний прожитковий мінімум для людей похилого віку. Якщо сьогодні 1312 гривень, це прожитковий мінімальний мінімум для людей похилого віку, то у нас в області 38 тисяч пенсіонерів, які отримують менше цієї суми. Це означає, що у цих людей або страхового стажу менше того, що сьогодні є, або це жінки, які пішли в 55 років і підписали з нами угоду про те, що ми у них будемо 0,5% за кожний місяць утримувати, ну, не дораховувати. Це таких 38 тисяч. А то, що планується в цьому законопроєкті, цей період роботи збільшити до 25 років, це означає, що виповнилось 60 років жінці чи чоловіку, він прийшов, приніс трудову книжку, ми рахуємо 25 років є, або нам треба для жінки 30, а для чоловіка 35. І якщо є 30-35, то нараховується повна пенсія. Якщо 25 буде, то ми нарахуємо частину долі 20, за 25 років стажу. Але якщо ця людина, наприклад, прийшла з підприємства, де в трудовій книжці є і 30 років, і 35, але підприємство на сьогодні це не сплачує єдиний внесок. Ми з вами в цій студії дуже багато обговорюємо. Ми постійно про це говоримо. Так, що в нашій області дуже багато підприємств, які на сьогодні не сплачують за людей, які у них працюють, єдиний внесок. Це і Первомайський міський водоканал, це у нас і аеропорт, і 61-й завод, і Чорноморський суднобудівний завод. У яких у людей не повністю врахований стаж, і це багато інші. Океан на сьогодні теж люди страждають. Наталія Васильівна, є дзвінок, можливо, послухаємо. Будь ласка. Алло? Добрий день. Здравствуйте. У мене к вам два вопроси. Пожалуйста. Вот перший вопрос. Я в 11-м году подавала заявление в суд по дітям війни. И мне пришло решение, что я опоздала, отказали. Вот в данный момент мне снова обращаться в суд. Есть смысл или нет? Это первый вопрос. И второй вопрос. Вот по повышению пенсии. У меня 40 лет страхового стажа. И дети войны я. Значит, ну, заработок маленький. Повышение мне какое-то будет? С 1 мая. Вы отключились уже, да? Нет, я слушаю. С 1 мая у вас прошло получение, повышение? В смысле? Вы получили в мае месяце уже пенсию? 65. Это добавили вам 65 гривен, да? Да. Я поняла. Все, спасибо. Значит, возвращаемся к детям войны. Да. Дети войны на сегодняшний день после 2011 года уже суды не принимают такие решения и не принимают исковые заявления. То есть здесь четко уже гласит закон и определилось на законодательном уровне, что кабинет министров определяет с уровня того, что он может запланировать деньги в бюджете и какие деньги он может выплатить. Сегодня вам, всем детям войны, у нас 98 тысяч по области детей войны, которые получают фиксированную сумму 66 гривен 43 копейки. Она не меняется сегодня от прожиточного минимума. То, что у вас 40 лет стажа, у вас произошел перерасчет. Перерасчет произошел по сверхнормативному стажу.
и вы получили доплату. А что будет с октября, как я говорила, сегодня, пожалуйста, прошу всех, никуда не обращайтесь, пока не будет принят этот закон. Никто вам не рассчитает на будущее вот этот момент. Вы единственное можете сегодня зайти в веб-портал пенсионного фонда. Вы можете прийти в пенсионный фонд и зарегистрироваться. У кого есть интернет и кто имеет возможность зарегистрироваться в интернете на веб-портале, придите в пенсионный фонд. Вас научат, как им пользоваться и по калькулятору, как начисляется пенсия, самому предположить. Мы предполагать не можем. Мы будем только рассчитывать тогда, когда будет принят закон, когда будет уже программное обеспечение по расчету, только тогда мы сможем уже в октябре-ноябре, если он будет принят. Ну, как говорится, будет день, будет пища. Да. У нас снова звонок, Наталья Васильевна, послушаем. Да, алло, алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Будьте любезны, я работающий пенсионер, и сейчас через 2 года пересчитывала пенсию. Пересчет мне сделали где-то за 42 года стажа в районе 100 рублей. Скажите, пожалуйста, как я могу, кому обратиться, верность начисления пенсии? Потому что зарплата у меня хорошая, а получала где-то ориентировочно по 5-6 тысяч. Кому я могу обратиться за правильностью начисления перерасчета? Значит, оставьте в студии свою фамилию, имя, отчество и адрес, я возьму, и вы получите письменный ответ. А для всех говорю, значит, работающим пенсионерам пенсия сегодня не пересчитывается. Почему? Потому что зафиксирована сумма для работающих пенсионеров. Единственное, что если эта сумма больше 2000, работающий пенсионер получает 85% от пенсии своей, если она выше, чем 150% от минимального прожиточного минимума. То есть в апреле месяце у нас прожиточный минимум был 1247 гривен. 150% у нас было 1870 гривен 50 копеек. Вот у кого начислено, допустим, 2-2,5, он получал только 1870 гривен 50 копеек. Сегодня прожиточный минимум 1312. 150% это у нас 1968 гривен. Значит, на 97 гривен 50 копеек такой пенсионер, несмотря на то, что он работающий, он начал получать больше, потому что прожиточный минимум увеличился, и вот такие дела. Значит, что вернемся назад мы по тем людям, которые работают на предприятиях без перечисления единого внеска. Значит, по этим работникам, если не будет у человека 25 лет стажа, страхового стажа, то тогда мы откажем человеку в назначении пенсии. Так в 60... это сейчас уже, если не будет? Нет, это будет, когда будет принят этот закон, если он будет принят. Я просто сегодня хочу нацелить тех людей, которые работают в неоформленных отношениях своим работодателем, чтобы люди подумали, что их ждет. И, может быть, все-таки подойти к работодателю и решить свой вопрос в том, что я хочу быть застрахованным лицом. Значит, если мы, получается, с октября месяца, будем говорить так, принят закон, и человека нет 25 лет стажа, если это нет года два, мы предлагаем, как сегодня говорить, докупить стаж и в 60 лет назначим. Если это больший период, это очень большая сумма доплаты, и тогда мы говорим, что в 65 лет вам будет назначена пенсия. Вот так. У нас снова звонок. Алло, алло, здравствуйте. Здравствуйте. Моя пенсия 1887 рублей. Мне на 1 мая ничего не добавили. Правильно это или нет? У вас не добавлялось ни с 1 мая, ни с 1 декабря. Почему? И это не только у вас, это у многих пенсионеров, кому насчитывалась индексация. Индексация насчитывалась каждому от его пенсии, от его базового месяца. У каждого зафиксировалась какая-то сумма индексации. Вот она в общей
извините, в общей сумме пенсионной выплаты она платится фиксированной суммой индексации. На вот это увеличение перерасчета мы пересчитали, мы увеличили, но уменьшили сумму индексации. І, Наталія Васильівна, будь ласка, повертаємось до, що нас чекає, так? Пенсійне забезпечення чи пенсійне страхування. Ми вже з'ясували, що якщо буде прийнято закон, 25 років страхового стажу, але про що ми не встигли поговорити? Ми кажемо, що треба підприємствам розрахуватися з пенсійним фондом і дати можливість працівникам, які працювали на цьому підприємстві, приносили прибутки цьому підприємству, щоб люди забезпечили себе страховим стажем, не трудовим. У них в трудовій книжці написано, що вони там працювали, але страхового стажу у них на цей період немає. Тому таких боргів у нас дуже багато, дуже багато. І я думаю, що треба, розрахуватись. Далі. Я просто наведу ще цікавий момент. Буквально тільки що прийняли доповнення до Кодексу законів про працю і до статті 42 про працю, Кодексу законів про працю в Україні внесені зміни. До це щойно був? Щойно. От він в кінці квітня, і будемо казати так, з 1 травня, будемо казати, повністю вступив закон. Угу. Я хочу звернутися до наших слухачів і глядачів, щоб вони зрозуміли, що у них є переваги. Переваги у працюючих людей, яким залишилось до пенсії менше 3 років. Тобто при скороченні підприємства або чисельності на підприємства, при реорганізації такі люди вже відносяться до пільгової категорії людей, які залишаються, тобто у них є переваги перед людьми, які можуть бути звільнені, а вони повинні бути залишені на своїх посадах. Тобто держава піклується про те, щоб люди за 3 роки перед уходом на пенсію змогли допрацювати свій стаж і страховий стаж, набути більше, який може бути у них. Далі, що ми тільки що казали, що чому з 1 травня у багатьох людей, ми тільки що нагадали, що 38 тисяч практично отримують менше, ніж мінімальний прожитковий мінімум, і більші, які отримують, от жіночка телефонувала, у них немає збільшення, бо є фіксована сума індексації, яка зменшується. Не працюють. Вибачте, але є дзвінок, давайте да, послухаємо. Да, так? Будь ласка. Алло, здравствуйте, говорите, здравствуйте. Мы вас слушаем. Здравствуйте. Так. У меня вопрос. Я вышла на пенсию в апреле по возрасту, 58 лет. Работала в заводе 61-м. 3,5 года мне не вошло. У меня вопрос. Мне инспектор объяснила, что когда перечислят завод, обращаться не надо, автоматически это будет сделано. И перерасчет, у меня самый важный вопрос, и по зарплате, и по стажу. А почему и по зарплате, или по, и по стажу, а не по зарплате? И предупредила, что может уменьшиться пенсия в связи с этим. Дело в том, что вы понимаете, 61-й завод на сегодня не рассчитывается. И действительно, вот у вас 3,5 года не вошло. Значит, каждые 2 года и сегодня у вас, вы же обратились за начислением пенсии, то вам начислено по дату уплаты, да, вам начислен стаж. Дальше и почислена заработная плата. Вот все это включено. Понимаете? Дальше, когда оно войдет, 3 года эти, после того, как только предприятие доплатит, тогда будет перерасчет. А перерасчитывать будут и по зарплате, и по стажу, или как? Вот. Но если стаж
Получается, вы не получили зарплату или получили? Нет, не получила. Не получили. Вот вы должны получить зарплату, единый внесок перечислить предприемство цю и сдать звіт на вас. Здамо звіт, коли це буде, ніхто ж не знає, ні ви не знаємо, ні я не знаю. Так, да. І це буде автоматично, мені обращатися не треба, тому що я ж вже не працюю. Якщо, я буду казати, якщо ви знаєте, що заробітну плату виплатять і ви її отримаєте, то я думаю, що вам слушно буде підійти і сказати про це. Чому? Тому що ми зразу про це не узнаємо. На сьогодні єдиний внесок справляється в фіскальній службі і ми інформацію по персоніфікації отримуємо через 2-3 місяці лише. Розумієте, то якщо ви отримаєте заробітну плату і будете знати, що там проведено відрахування, то вам треба звернутися до органів пенсійного фонду, нагадати про себе. А далі вже, поки не прийде звіт, ми з вами нічого по вашій інформації не зможемо зробити. Розуміла. І ще питання, ну не поняла я, і по зарплаті, і по стажу будуть перераховувати? Ну, якщо вам по стажу обов'язково... Обов'язково і по зарплаті, і по так, стажу. Але по заробітній платі тут це додатково вже буде додаватися, якщо вам буде вигідно. Вам може бути невигідно. Зрозуміло. Розумієте? Значить, якщо мені невигідно якщо по зарплаті, співвідношення... можна тільки по стажу. Так. Тому що ви будете вона сказала обов'язково і по зарплаті. От так вона мені інспектор відповіла. Ну, тому що ви хочете взяти все. Але будемо дивитися, що у вас там буде. Все, зрозуміло. Підемо далі про тих пенсіонерів, які на сьогодні звертаються до нас по фактичному перерахунку вже з травня місяці. І я розумію, що я не зможу обійти всіх на сьогодні в Богоявленському, на Богоявленському проспекті 55 є, де ми сьогодні обслужуємо 5 районів практично, куди люди з'їжджаються, дуже багато черг. І є телефонні дзвінки і скарги, що черга велика. Прийом є, прийом здійснюється, але люди приходять з декількома питаннями. І не може людина сказати, що от попитали, дивіться черга, все, йдіть, слідуючий прийде. Але для того, щоб дати відповідь, треба включити комп'ютер, знайти ту людину і проінформувати, чому у неї не прийшов перерахунок. Але перерахунки, я ще раз кажу, вони проведені всім, але не у всіх збільшився розмір. Будемо чекати, що буде далі з жовтня місяця з такого плану. Що хочу сказати ще? Я минулого разу, коли з вами зустрічалась, я дуже всіх просила глядачів і у кого є родичі звертатись до нас на те, що ми об'являємо конкурси в наші служби, кадрової служби, для того, щоб прийняти участь і прийти до нас на роботу. Да, у нас державна служба. У нас є порядок і прийняття на службу лише по конкурсу, але об'яви ми постійно пишемо. Майже в кожному регіоні у нас є вакантні посади. На жаль, наші працівники, ті, що пішли по скороченню, на сьогодні стоять в центрах зайнятості, отримають ці виплати, але до нас ніхто їх не направляє, не надсилає. І на сьогодні дуже-дуже люди не бажають приходити до нас на роботу. А якщо ті, які підпали під скорочення, вони знову візьмуть участь у конкурсі? Будь ласка, але ж вони пішли від нас для того, щоб стати в службу зайнятості і отримувати виплати. Розумієте? Наскільки у нас в державі законодавство таке. У нас на сьогодні, от будемо казати, жаліються багато на центральний район. В центральному районі вже доходить до 50 людей. Було спочатку 42, але навантаження таке, що люди, які ті працюють, не витримують, і сім'ї не витримують, і люди йдуть, щоб стати в центр зайнятості,
Тобто залишають, залишають роботу, і тому у нас такі і черги, і якщо і приймаємо людину, то вона нова. Ви розумієте, для того, щоб розібратися у нас в сьогоднішніх законах, то треба їх вивчити. Тим як? Більше кожного дня щось новеньке. Щось новеньке, так. Да, да. Наталя Васильовна, у нас залишилась хвилина нашого хвилювання, і будь ласка, головне. Я думаю, що не треба нам хвилюватись. Прийде, ми з вами побачимо все це на шпальтах газет і на засобах масової інформації буде висвітлено, коли Верховна Рада розгляне, коли прийме цей законопроект, коли він буде опубліковано. Ми з вами будемо зустрічатись, і я скажу, громадяни, закон прийнято, чекаємо на перерахунки того моменту, як воно буде. На сьогодні сказати ну, неможливо, що там буде пройдено по цьому етапу. Що буде, те побачимо. І буде. Побачимо. Так. Спасибі, Наталя Васильовна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про пенсійне забезпечення і пенсійне страхування. Разом з начальником Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. Ну, а зараз не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.